Всім привіт! Сьогодні спробуємо почистити декілька іноземних монет з мого різдвяного подарунку. Тут у мене монетка 100 драхм Греція, 2 пенси Британія, 2 євроцентри, 1 цент США та болгарські стотинки. Чистити будемо таким засобом – Acidol M – засіб для чистки виробів з кольорових та дорогоцінних металів. Ця пляшка 600 грам, купував її півроку тому за 140 гривень. Так, я хочу заклеїти по пів монети перед чисткою, щоб потім було легше порівняти до і після чистки. Розкладемо наші монетки. Збовтаємо засіб, бо довго стояв без діла. І поливаємо наші монети. Далі розмажемо засіб по поверхні, щоб монета повністю була ним покрита. Так само і з іншої сторони та на гурті. Тепер трошки почекаємо, близько однієї хвилини. One minute later. Потримаємо монетку ватною паличкою трошки. І тепер протираємо. Краще протирати м'якою ганчіркою, але в мене серветки. Зразу видно, монета стала блискуча. Це у нас 2 євроцентри. Подивимося, як виглядає друга половинка. Ну, тут суттєвий результат. Половинка, яку чистили, майже як новенька. Досить непогано. Це у нас, здається, британські 2 пенси. Спочатку ватною паличкою, потім серветкою. Тут результат погірше. Трошки блиск з'явився, але ще залишились п'ятна. Можна буде потім ще раз повторити чистку. Дивимось порівняння з другою половинкою. Результат теж суттєвий, але хотілося краще.
Так, далі у нас грецька монетка 100 драхм. Перші дві монети були мідні, а це монета з алюмінієвої бронзи. Такий самий сплав, як і в наших монет 1 гривня старого зразка. Протерли від залишків суміші та знімаємо стрічку. Монета стала світліша, трошки з'явився блиск, але, мабуть, треба буде повторити чистку ще один раз. Наступна монета 1 цент США. Поверхня цієї монети мідна. Прям як новенький, дуже блискучий. Гляньте, як він змінився. Результат мені дуже подобається. І остання монета – це болгарські стотинки. Виготовлена з сплаву нікеля та латуні. Монета стала світліша і трошки з'явився блиск. Теж непоганий результат. В кінці покажу ці монети повністю очищені цим засобом. Засіб дешевий і непоганий, але якщо монета з землі, то відчищається погано. Підійде такий спосіб для очистки монет з обігу. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.